Діти не можуть отримати повну загальну середню освіту. Так, загальноосвітня школа за номером 16 у Рівному розрахована на 9 років навчання. Цей заклад може вмістити максимум 180 дітей, проте зараз тут навчається вдвічі більше. Батьки дітей прийшли на подвір'я школи з проханням добудувати ще частину закладу, аби діти могли 11 років навчатися в одній школі. Ми вже, напевно, вдвічі, а то й пішли втричі перевищувати її кількість насичення. Тому класи дуже малесенькі, дітям немає де розміщатись, а можливості їх розділити на класи взагалі немає, так як площа не дозволяє і учбових кабінетів також немає. Тому ми звернулися з проханням допомоги розбудувати школу. Учні після закінчення 9 класів у цій школі шукають для себе інший навчальний заклад, аби здобути повну загальну середню освіту. Крім того, школа знаходиться ще й в аварійному стані, тому потребує принаймні косметичного ремонту. Тут не вміщається повністю весь обсяг дітей, які в нас зараз є. Потік дітей дуже величезний, не вистачає місць, деякі дітки вже просто мусять ходити в другу зміну. На зустрічі з батьками, чиї діти навчаються у 16-й школі, Віктор Шакирзян зазначив, що обов'язково вирішує це болюче питання. Він зробить усе можливе, щоб допомогти у роз'ясненні цієї проблеми та віднайти фінансування ремонту старого приміщення та будівництва нового корпусу школи. Олеся Джум, Володимир Захаров, телеканал ITV.